нас була ініційована нашими донорами акція «Донори сонячні дітям». Сьогодні підбуваються підсумки. Я сподіваюся, що зібрані гроші вони підуть на користь і допоможуть цим діткам і їх батькам. Разом з іншими активними донорами міста Черкаси з молоддю вдалося зібрати 7190 гривень. Вже не перший раз організовуємо подібну акцію, вони у нас проходять досить регулярно. Вважаю, що якщо у мене є певний вплив на однолітків, я можу цей вплив направити в правильне русло. По-перше, хочу подякувати усім громадським організаціям, усім активістам, які долучилися до такої благородної справи, що може бути більш пожертвою, ніж здати свою власну кров для того, щоб допомогти комусь, і при цьому ще і віддати кошти на розвиток та реалізацію якихось здібностей сонячних діток. І кошти, які були зібрані, ми плануємо направити на поповнення матеріальної бази нашого центру розвитку «Сонячні діти Черкащини», «Сонячні кроки», і хочемо купити діткам такий подарунок, купити напольний футбол, для того, щоб їм було це і цікаво, і корисно.